Пані Оксана виготовляє вишиванки вже понад 20 років. Каже, любить створювати не тільки повсякденні наряди, а й урочисті. Є роботи ще моєї бабусі. Це автентична вишиванка, це ті роботи, які моя бабуся створювала для нашої родини. Ми намагалися її зберегти для того, щоб можна було уявити, як це вона робила, якими візерунками. В університеті митної справи та фінансів пройшла виставка «До дня вишиванки». Пані Оксана розповідає, коли їй запропонували взяти участь, не вагалася. Сьогодні представлені роботи з різних колекцій. Це і «Чарівна пані», і «Квіти України», і, звичайно, сценічне вбрання. Тому що дуже багато років я працюю на сцені, як ведуча, як режисерка. На виставці представлені роботи Галини Хмель-Дунай. Майстриня розповідає, вишивкою займається чи не усе життя. Заняття вишивкою у мене було покликом генетичної пам'яті. Вчителів у мене не було. Ті артефакти родинного спадку дали мені можливість і розвили бажання зануритися в вивчення технік вишивки. Пані Галина каже, на виставці представила 10 робіт. Серед них є кілька унікальних, зокрема, лоцманська сорочка. Також тут представлені три сорочки з нашої місцевості. Одна сорочка автентична із селища Старі Кодаки і дві сорочки з фондів текстилю музею Дмитра Єворницького. На святкуванні Дня вишиванки в університеті організували концерт. Бандурист заспівав кілька українських пісень. Ой, ти пташко жовтобоко, не клади гнізда високо. А також прийшов показ української сучасної вишиванки. Відвідувачі кажуть, від події у захваті, а відірвати очей від десятків експозицій просто не могли. Мені здається, що такі заходи повинні бути дуже часто і взагалі, ну не знаю, в мене нема навіть слів сказати, як мені оце подобається. Я завжди відвідую виставки, присвячені нашому українському традиційному мистецтву. Дуже цікаво. Це як орнамент нашої країни, це показати, що ми дійсно українці і в нас є щось особисто. Виставку до Дня вишиванки готували майже 2 місяці, кажуть в університеті. Ідея ця у нас зародилася ще раніше. І тут дуже велика робота, тому що тут представлені колекції кількох, близько десятка реконструкторів, майстринь з різних регіонів. Такі свята намагатимуться влаштовувати і надалі, додають у закладі. Адже зараз, як ніколи, потрібно пам'ятати про українську самоідентичність. Каріна Зейналова, Світлана Закоржевська та Андрій Ковбаса. Open News, телеканал «Відкритий».